З 10 листопада правила в'їзду до країн Європейського Союзу змінюються. Новації торкнуться і українців. ЄС запустить автоматизовану IT-систему для реєстрації мандрівників із третіх країн під назвою EES – Entry Exit System. Відтак, щоразу при перетині зовнішнього кордону ЄС система реєструватиме ім'я особи, тип проїзного документа, відбитки пальців і зображення обличчя, а також дату та місце в'їзду та виїзду. Передбачають, що ЄС замінить діючу систему ручного проставлення штампів у паспортах, яка займає багато часу, не надає достовірних даних про перетин кордону та не дозволяє систематично виявляти осіб, які перевищили термін перебування в країнах ЄС. Також сподіваються, що новації сприятимуть запобіганню нелегальній міграції та допоможуть захистити безпеку європейських громадян. Для роботи автоматизованої системи на кордонах встановлять спеціальні термінали самообслуговування для сканування документів та збору біометричних даних. Наразі невідомо, як новації вплинуть на черги на пунктах пропуску, але прогнозують, що час проходження кордону мандрівниками збільшиться.